Як виробити довготривало сталу звичку рухатися до мети? І що допомагає мені у цьому? Друзі, привіт! На зв'язку Резуб. Скажу, може, навіть з поверненням, тому що перед тим ми вже розглядали у двох передніх відео такі теми, як те, щоб почати так і вирватися з дня сурка. Тобто рухатися до своєї власної мети, так, реалізації власної мрії. І у другому відео ми говорили про те, як не зламатися на обраному шляху і що допомагає це робити також мені. Тому якщо ви не бачили двох попередніх відео, будь ласка, я закликаю вас зараз поставити паузу на цьому відео, перейти до попередніх, оглянути їх, ознайомитися і тоді повертайтеся сюди. Я тут буду, нікуди не втікну і вас почекаю. А ми тим часом продовжуємо далі. Не секрет, що справжні результати, так, досягнення і реалізація насправді амбітних мрій даються в результаті сумлінної системної праці. Коли я запитуюся в різних, так, скажімо, моїх колег, на яких насправді варто рівнятися, і питаюся, друже, а як тобі це вдалося, то зазвичай отримую дуже подібну відповідь. Виглядає на приблизно наступним чином. Я вкалував, працював день, два, три, місяць, роками, і в результаті мені вийшло. У всякому разі, я вже переконаний у тому, що жодних секретів досягнення успіху, друзі, не існує. Так, не існує прямих швидких шляхів досягнення насправді амбітних цілей і отримання класних результатів чи в особистих справах, чи в ділових, так і комерційних. Тому нехай воно вас ніякого разі не насторожує і не зводить з того шляху. Отже, якщо ми розуміємо, так, що нам потрібно вкалувати і причому робити це систему, то як зробити таким чином, щоб не просто, знаєте, зливатися десь на шляху, або принаймні працювати певними спринтами, так, от, скажімо, в один момент без натхнення є, ми все почали працювати, все круто, і як тільки настає гроза, так, ситуація навколо стає більш похмурою, ми зупиняємося, перечікуємо її, так, і продовжуємо рухатися далі. Так, от, очевидно, так, що такі речі не працюють, принаймні, так, вони не здатні завести нас далеко, так, і вести довго. І, власне, шукаючи відповідь на те, так, от, бачачи по своєму власному особистому житті, так, що є спади і падіння, так, от, ключ був пошуку, так, мій в тому, щоб встановити оцей момент, як можна максимально згладити дану синусоїду. Так. Воно є чимось подібне на те, коли люди вживають, так, багато цукру, і як тільки вони, скажімо, там, з'їли щось солоденьке, так, випили каву, в них типу гоп, згрупувалися і продуктивність зросла. Але як тільки проходить година-дві, рівень цукру в крові так падає, і людині знову потрібно певним чином себе підживлювати. Отже, яким чином зробити те, щоб можна було стабільно, системно працювати, так, і рухатися в напрямку своєї мети? І, власне, шукаючи відповідь, друзі, на це запитання, тому що це мені, насправді, необхідно в силу моєго дуже такого ненормованого способу життя, пов'язаного з подорожі, так, з роботою, що я сам фіксую свій робочий графік. Шукаючи відповідь, я наткнувся на те, що необхідним, так, є вироблення певної звички. Робити те, що тобі потрібно, тоді, коли потрібно, і незалежно від того, хочеш це робити в той момент чи ні. І допомагають, принаймні мені і багатьом інших людям, у цьому певні вироблені ритуали. Так, запитайте, що таке ритуали? Друзі, якщо ви це певні принципи, так, чи сукупність принципів, які ви прийняли, яких ви притримуються спочатку певним чином штучно, але згодом вони входять у своєрідну системність, так, того всього, яким чином і коли ви підходите до справ, незалежно від внутрішнього почуття, так, натхнення, мотивації чи пригнічення. Друзі, якщо ви читали книгу «Формула продуктивності», то, я сподіваюся, ви читали, якщо ні, то обов'язково її завантажте чи придбайте на моєму сайті, то в ній ви бачите так, що в ній є зібрано більше ніж 80 різних прийомів, методів і технік по саморозвитку, тайм-менеджменту і персональній продуктивності. Також, якщо ви брали участь у моїх вебінарах, то ви мали можливість вже на певних конкретних прикладах, так, і вживу з кейсами побачити, які є різні фішки, щоб себе стримувати, так, і направляти у правильному напрямку. Я не претендую на те, так, що їх потрібно використовувати абсолютно всім. Очевидно, що для когось підходить щось одне, для іншої людини підходить щось інше. Зокрема, в межах курсу онлайн-тренінгу «Формула продуктивності», так, ми з учасниками пропрацьовуємо протягом 10 днів, і за допомогою системи, так, прийомів, методів і проб тих різних, так, методів тайм-менеджменту, про які я говорю, мотивація, персональної продуктивності, кожен учасник формує для себе
на виході, так, власну формулу продуктивності. Зрештою, він робить цю, складає дорожню карту, яка слугує для нього потім провідником при підході і роботі з власними проектами у майбутньому. Деталі так, цього тренінгу «Формула продуктивності» є поряд, так, з цим відео, платні за лінком, можна чітко зі всім ознайомитися. Отже, повернемося так до наших ритуалів, якими вони повинні бути, які з них більш працюючі і менш працюючі. І я відразу скажу, що немає так якогось універсального шаблону для всіх людей, тому що ми різні, я це чудово розумію і рекомендую або ділюся лише тими речами, які особисто працюють для мене і, як показує практика, протягом 5 років слідування тим простим, але зовсім нелегким у застосуванні принципів допомагає мені розвиватися особисто в діловому плані, і зрештою жити життям, про яке, мабуть, мріє доволі багато людей. Ось яким чином, наприклад, виглядає мій типовий робочий та будній день. Зазвичай я намагаюся прокладатися о 7 годині ранку. Перед тим, так, маючи в запасі 7-8 годин. Отже, прокидаюся зранку, встаю. Важлива штука, щоб прокинутися, так, а не просто виключити свій будильник, продовжувати спати. Я відкладаю телефон на відстань довше, ніж витягнута рука. Так, це може бути стіл в кімнаті, трошки далі від ліжка, або просто сусідня кімната, щоб фактично мені довелося піднятися так з ліжка і його вимкнути. Що я зауважу по собі, коли положення тіла так займає вертикальну позицію, так, вибачте, чомусь відразу стає більш ясніше в очах і, в принципі, ти вже швидше розрухаєшся. Все ж таки на такому напівавтопілоті йду в ванну, так, де провожу базові там процеси, процедури гігієни, і після того п'ю воду. Так. В принципі, тут вже проходить буквально 5-10 хвилин відтоді я прокинувся, і організм вже починає, в принципі, працювати. І для того, щоб задати йому ритму, я роблю невеличку зарядку. Тобто мова не йде про якісь великі фізичні навантаження. Друзі, я вам рекомендую скористатися такою програмою, так чи системою тренувань, як 7 Minutes. Завантажити її собі на телефон і протягом фактично вправи тривають порядка 7 хвилин, загалом ця вправа займає 10 хвилин активних, насправді класних тренувань, які здатні так ваше тіло привести в тонус і вам допомогти прокинутися. Після цього, як я зробив зарядку, я приступаю до сніданку. І зазвичай так мова йде про не зовсім великий, але доволі так калорійний сніданок, щоб насититися після довгого сну, так, і здати собі енергії для роботи у цьому так дні. Після сніданку я, до речі, зазвичай приступав до роботи, так, до свого основного завдання, але останнім часом почав практикувати невеличкі коротенькі медитації на 10 хвилин. Це зовсім окрема тема, і скажу, що для мене це стало відкриттям, тому що раніше я навіть не збирався того робити, думав, що медитація – це для повних лузерів. Хоча спробуйте, і так це також можливо вам підійде. Вже після медитації, коли я вже налаштувався на черговий, кльовий так день і готовий приступати до справ, я, власне, починаю так працювати над своїм основним завданням. Тому мова йде про те, що ми говорили в першому відео, де першим ділом перед будь-якими іншими так справами поточними ви займаєтеся лише основною частиною, тобто основна справа дня. Можна навіть зробити абревіатуру ОСД. Друзі, запам'ятайте собі дану фразу, так? Загалом я приступаю до ОСД приблизно через годину після того, як я прокинувся. Тобто на побутку, на гігієну так базову, на зарядку, на сніданок і на медитацію іде порядка до 1 години часу. Так, хороша, друзі, практика працювати, не знаю, якщо ви у вас в офісі, то значить, ви сьогодні йдете в офіс, так, в моєму випадку, оскільки я можу працювати з дому, з гамаку, з пляжу чи з терміналу аеропорту, коли я знаходжуся в тепличних умовах, тобто вдома, мені важливо і корисно, щоб просто вийти так з дому, піти в кафе, в коворкінг, так, де фокус є більш направлений на роботу, так, але на відпочинок. Тобто у нас приблизно перша година, так, перші 2 години в середньому йде на те, щоб зайнятися ОСД, основною справою дня.
От, і після цього я вже відкриваю соцмережі, відкриваю пошту і дивлюся там, що мені засипалося так за попередній вечір, за цей ранок, і там, ну, мабуть, десь до години часу може йти лише на те, щоб відповісти, так, щоб оці от шари, картоплю гарячу перекинути на іншу сторону. Важливий ключовий момент, коли мова йде про мікрочати, так, про відписування кореспонденції, полягає в тому, щоб відкрити все, відповісти, позакривати ці питання і закрити, не повертаючись до цього, до наступної так сесії перевірки пошти, про яку теж вам сьогодні обов'язково скажу. Тобто, за годину ми там всі часу необхідно, порядка в мене виходить це приблизно 11 година, так, можливо, 10:30, 11:30. Я відкриваю до години часу, намагаюся на це повідповідати, там подивитися в групі підтримки, відбувається з моїми клієнтами, з моєю власною кореспонденцією, діловою, соцмережами і таке інше. Закриваю це все. От, і приступаю до другої фази ділових справ, яка триває приблизно, знову ж таки, годину-дві, так, до обіду. Тут, якщо мені потрібно відтягнути свою ОСД, я її продовжую, або я просто переключаюся на інший проєкт, який також є важливим в даному випадку. Так. І загалом, на той момент, коли я його закінчую, там обід припадає на першу 30, друга година. От. Тобто я намагаюся до обіду закрити основні свої ділові справи за день, таким чином, щоб, незалежно від того, що піде далі, я вважав так, цей день успішним. Після цього відбувається обід, якщо ви проживаєте в одному з великих міст України, так дуже зручно, багато бізнес-ланчів, можна за невеликі гроші вибрати собі той варіант, який найбільше підходить, і смачно, ось кльово пообідати. Хороший момент обідати не самому, а з кимось, так, з друзями, це так завжди буде веселіше, і можна собі нормально розрядитися після цієї ситуації. От. І в другій половині ділового дня у мене буває, або я займаюся якимись другорядними так, діловими речами, спрямованими на підтримку, так, тому що важливий друзі момент, перша половина дня я спрямовую на розвиток, от на ті речі, які вимагають тебе креативу, фокусу, так. Тоді як другий день ти вже можеш займатися якимись адміністративними речами, так, які в принципі є не критичними, так, але необхідними для того, щоб бізнес продовжував так працювати. От. І приблизно десь годинка четверта в мене відкривається друга сесія кореспонденції, коли відкриваю пошту, соцмережі, дивлюся, що набігло за цей робочий день, відповідаю, так, відфутболюю, відкидую ці гарячі картоплі далі. От, закриваю її, так, і стараюся, щоб до наступного ранку я, ну, в ділових так справах більше не займався от перепискою і якимись обговореннями так процесуальними. От, але ще фокусувався на тому, що мені насправді потрібно. От, це якби варіант перший, коли я працюю в другій половині дня. Інша альтернатива, коли я подорожую, намагаюся все знову ж таки завершувати основні справи ділові до обіду. І після обіду приділяю час на екскурсії, на розваги, так, на те, щоб чогось нового побачити. Тому що дуже часто в екзотичних країнах, які знаходяться поближче до екватору, сонце заходить о 6 вечора. Так? Ну і очевидно, хочеться цей світловий час використати з користю. От, таким чином, в мене друга половина дня типового ділового або відпочинкового триває десь там до 6 години вечора, і тут я вже готовий вечеряти або робити невеличку перекуску. Невеличка перекуска буде тоді, якщо на 7-8 так в мене передбачені якісь спортивні заняття. Значить, це не є кожного дня, скажімо, це може бути через день бігання, так, тренажерний зал та інші речі. От, а якщо вже не передбачено жодного спорту, тоді можу собі класно, смачно, так плотно повечеряти. І вечір, якщо у нас немає, якщо в мене немає спорту або якихось інших активних так занять, то він зазвичай в мене йде для того, щоб поспілкуватися з друзями, розважитися, відпочити. Ну і там загалом для соціального життя, тому що, ну, якби. Чим більше часу я відчуваю, що провожу за комп'ютером, тим я роблюся тупіше. От. Тому насправді значно більше ціную живе спілкування з іншими людьми. От, фільм якийсь подивитися, чи провести вечір просто от, в компанії своєї дружини. І загалом так намагаюся, щоб до 11-ї вечора, в принципі, закінчити день і в 11-ї влягтися в ліжко. Тому що розумію, що для повного функціонування та для свідомого, от наступного дня мені необхідно 8 годин принаймні так поспати. Я не можу нормально себе чухати, так, коли я посплю 5-4 години, це, ну, якби не для мене, принаймні. Як варіант, інколи в обід буває невеличкий
денний сон, там, максимум на годин 40 годину, що, в принципі, теж це легко вдається, тому що я доволі швидко засинаю. От, друзі, таким чином проходить зазвичай мій типовий робочий, так, поточний день. У мене є нагадування, закладка на комп'ютері в Notes, так, про те, як воно все буде відбуватися. І я цього намагаюся притриматися. Ясно, що можливі певні зрушення в година вперед, година назад, але загалом воно відбувається приблизно таким чином. Натомість вихідні проходять трішки інакше. В суботу для мене є своєрідний шабат. В нас є двояке так ставлення до євреїв в Україні, але насправді я дуже поважаю цих людей. І, зокрема, коли маю дуже багато друзів так, серед них, і коли я бачу, скільки вони як кльово проводять суботу, так, фактично з сім'єю, абсолютно абстрагуючись від ділових справ, то під словом шабат вони розуміють, що вони не займаються тими речами, які вимагають свідомої концентрації уваги так чи креативу. Тобто там просто там поспілкуватися з друзями, нічим таким не займатися. І мені такий варіант, в принципі, підходить. Так дуже кльово. Не завжди, чесно кажучи, вдається інтегрувати шабат у власну практику, але повний відпочинок, друзі, протягом одного дня в тиждень. Я вам щиро рекомендую пробувати, тому що наступного ранку мозок, так, відчуття у вас, ясно, що руки можуть чухатися до вашої роботи, приступити ще в суботу, але наступного дня вже, ну, просто є це натхнення, що збирати, почати робити, так? От, і тоді, як на неділю, зазвичай у мене припадає питання планування, так, стратегічного, вибудування послідовних кроків, що мені робити протягом тижня. Так, це, власне, теж дуже важливий момент, коли ви маєте можливість просто сісти, закритися і спокійно подумати, так, про те, що вам треба робити. Тому що дуже часто в цій гонці протягом робочого тижня ви не встигаєте думати, або навпаки, ви занадто багато думаєте про те, а за що мені зараз варто братися. Так? Натомість субота є моментом, коли ти вже собі розплановуєш послідовні дії протягом робочого тижня, і тоді в понеділок, вівторок, четвер, середу, так чи інші дні, ти просто відкриваєш свій план і дивишся, ага, в мене зараз план оце, значить я займаюся саме цим, тук-тук-тук, так, і пішов. От приблизно, друзі, таким чином виглядає мій робочий тиждень. Очевидно, що він не претендує на якусь суб'єктивність, може бути абсолютно іншим, але сподіваюся, так, даний приклад стане для вас також корисним. Звичайно, що це є, слушна всього, вершинкою айсбергу, так? І сформувати даний ритуал мені допомагають сукупність прийомів, методів і технік, які є чітко викладені, послідовно, так, інтегруються у ваш побут, у ваші робочі процеси в курсі формули продуктивності. Ви можете ознайомитися детальніше так з лінком, з даним курсом, класно, що з лінком поряд це відео. Я в себе коротенько скажу, що даний курс розрахований на роботу протягом 10 днів щодня. Так? І найкраще буде використовувати його щоденні заняття зранку, так, таким чином ви себе налаштовуєте і вже маєте робочу модель, по якій варто працювати протягом дня. Тобто це є систематизовано повністю, покроково. Зараз ми робимо перше, друге, третє. Важливий момент, друзі, що тут не дається абсолютно нічого в додаткову нагрузку. Так, тому що багато людей каже, і так нічого не встигаю, а ти мені ще от тренінг з тайм-менеджменту пропонуєш. Друзі, чудова новина. В даному курсі ми працюємо лише з існуючим проектом, лише з тими справами, які у вас вже є у житті. І на виході, так, моє завдання полягає в тому, щоб допомогти вам систематизувати існуючі справи, задати ритму, так, в роботу для нових проєктів або для тих, які фактично ви почнете активно просувати, навчитися так вести ряд амбітних проєктів одночасно, так, і не відпускати їх з поля вашого зору. І, мабуть, такою родзинкою всього так даного курсу є те, що кожен учасник в межах власного підходу, власних вподобань, власних бачення того, що працює саме для вас, вибудовує власну формулу продуктивності, таким чином формуючи дорожню карту оцього ритуалу, так, який здатен вести вас далеко і довго. Друзі, я вам ще раз дякую за те, що ви ознайомилися, додивилися відео до кінця, так, що ви взяли участь в цьому такому невеличкому міні-курсу по саморозвитку, тайм-менеджменту і постійній продуктивності в межах тих трьох відео, і закликаю вас скористатися з тренінгу «Формула продуктивності». Повірте, як і вам, так і багатьом іншим так учасникам, воно здатно позитивно вплинути на різні сфери вашого життя. І ознайомитися детальніше з результатами інших людей, також подивитися, можливо, на моєму власному прикладі, чи кейс-стаді інших, ви можете на описі так даного продукту.
Тому я вам щиро бажаю успіху, впевнений, воно вам принесе дуже багато користі. І на завершення скажу, що тут немає жодних ризиків. Якщо ви бачите, що мої методи роботи вам не підходять, без проблем. Пишіть: Орест, будь ласка, поверни мені гроші, мені твій підхід до життя, твій голос в курсі, чи методи, з якими ти працюєш, не підходять. Так? Навіть я наполягаю на тому, якщо ви побачите, що даний курс вам не став у пригоді, напишіть мені, я поверну вам гроші. Тому що я намагаюся працювати лише заради того, щоб отримувати, щоб інші люди так отримали з цього всього користь. На цьому дякую вам за увагу, щиро вдячний за вашу увагу, так навіть за довіру, на ту, яку ви проявили, дивлячись мої відео. І в будь-якому разі щиро бажаємо успіхів, усього найкращого, так, у тому, чим ви займаєтеся. З вами був Орест Зуб, автор сайту OpenMind.ua. Па-па!